Втрат серед українських військових попередньої доби на сході немає. Окупанти майже три десятки разів обстріляли опорні пункти наших захисників. Атакували зі ствольної артилерії калібром 122 міліметри біля Водяного, а в районі Світлодарська та Лебединського з потужних мінометів. Оборонців Вільного бойовики накривали вогнем із зенітної установки, а з БМП противник бив по околицях Кримського і Новозванівки. Армійців біля Гнутового обстрілював снайпер. Докладніше про ситуацію на передовій. Далі в сюжеті. Прямо зараз, в той час, коли ми з вами спілкуємось, відбувся обстріл снайперський однієї з наших позицій, і хлопець отримав поранення в ногу. Це Мар'їнка. До позицій ворога звідси лічені метри. Великі калібри поки що мовчать, але небезпека не менше. Тут іде війна снайперів. Раз у раз лунають поодинокі постріли, а це означає, що в когось полетіла куля. А откуда работает? Из домов. Ну, как всегда, они работают с домов захваченных. Работают типа нам, ну, везде, в принципе. Мне зараз заехали, видно, и начинают по нам. От зараз розмова відбулася з одним з розвідників наших, який веде спостереження за противником. Він не може зараз підійти до нас, мав підійти, дати інтерв'ю. Він зараз знаходиться під прицільним вогнем противника снайперських груп. І пояснив ситуацію, що вогонь ведеться з різних боків водночас. Коли людина висунеться, другий снайпер чатує за ним і тоді намагається знищити. Утім, армійці кажуть, ця тактика їм відома. І якщо бойовики стріляють у наших бійців, то й для них куля теж знайдеться. Це гвинтівка 1963 року випуску. Здавалося б, раритет, але ось такі гаджети роблять цей карабін потужною зброєю. Дальність змінюється, на дальність вже ви дивитесь міна. Ну, от якщо так, рукою, то до шості ташки точно достане, мені. Все американське, почти. Круто. А буває, і випадок допомагає. Звичайний фотоапарат пресофіцера. Те, що непомітно для людського ока, цей прилад розглядів. Отак, випадково фотографуючи просто місцевість, раптом ми помітили при збільшенні, що там, де, просто ми вже місцевість узнаємо, там, де під деревом була така низинка, як ложбінка, раптом з'явився бугорочок. Коли збільшили, під цим бугорочком було видно просвіт такий, що там як амбразура. Тобто лежить снайпер і спостерігає за нашими позиціями. Звичайно, були застосовані наші засоби знищення противника, і він був ліквідований. З Донецької області Ігор Левенок, Лариса Зубенко, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».